Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Загальні втрати російських окупантів вже становлять понад 160 тисяч осіб. Про таке повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За час широкомасштабної війни знищено було 3484 російських танків, понад 6700 ББМ, 2500 артилерійських систем, 304 ворожих літаки, 289 гелікоптерів, 18 кораблів та катерів. В Інституті вивчення війни тим часом вважають, що Кремль все ще дуже неприхильний до перспективи повної мобілізації. Такі висновки вони роблять передусім із того, що максимальний призовний вік у Росії хочуть підвищити до 30 років негайно, а мінімальний планують підвищити із 18 до 21 року, поетапно щороку піднімаючи вік призову на один. Негайне підвищення максимального призовного віку, кажуть аналітики, ймовірно, має на меті розширити віковий діапазон призиву, щоб задовольнити певну частину безпосередніх потреб російських військових у живій силі в Україні, а згодом зменшити загальні вимоги російського суспільства до призову в наступні роки. Можливо, Кремль намагається захистити нове покоління росіян від демографічних і соціальних наслідків війни, розподіляючи ці наслідки серед однієї групи росіян, вважають аналітики. І зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, в минулому співробітник СБУ. Пане Іване, вітаємо, слава Україні. Да, вітаю вас в студії, гром слава. А от ви як оцінюєте це підвищення призовного віку на Росії? Чого вони прагнуть, чого хочуть цим досягти? Чи дійсно йдеться про майбутнє гарматне м'ясо для війни в Україні? Я теж погоджуюсь з тим, що їм не вистачає людей. Це для розширення демографічної вибірки, щоб більша кількість людей попала під мобілізацію. Тобто виключно з цим. Тобто людей дійсно не вистачає. Можливо, провели певний аналіз, що певні вікові групи, що вони вже там не спроможні виконувати завдання, і треба трішечки посунути. А чи означає це, що протягом цього року вони будуть продовжувати, що ми побачимо нову хвилю мобілізованих на війну? А ми бачимо постійні ці хвилі. Мобілізація в Росії має початок і не має кінця. Вона ж як почалася і офіційно не завершена. І в рамках неї постійно добираються люди. Раніше, пам'ятаєте, на перших етапах війни це була гібридна мобілізація, потім часткова. І ось ця часткова, вона продовжується. Беруть людей, добирають людей. Там ПВК там ув'язних набирали, Вагнер тепер не набирає, тепер набирає інші ПВК, переключаються на спортсменів, різні соціальні групи, тобто і таким чином намагаються задовільнити свої потреби в живій силі. Хочу вас запитати безпосередньо про те, що зараз відбувається на лінії фронту. Дуже тяжкі бої йдуть зараз на Бахмуті. Бачимо повідомлення про втрати, про загибель наших героїв у Бахмуті і навколо нього, і противник також несе втрати. Яка тенденція там вимальовується станом на зараз, що ми бачимо? Ну, тенденція залишається без змін. Росіяни рухаються, росіяни намагаються рухатися, досягнути своїх цілей. Це взяти місто Бахмут, взяти в оточення наших військових. Вони вже зайшли, були повідомлення на підприємство «Азом», якщо не помиляюся, він правильно так називається. Тобто вони вже десь в центрі. І дивіться, яка тактика у наших військових. Тобто так, місто Бахмут вони змушені залишати, але вони залишають його поступово. Вони втягують росіян в міські бої, вони починають там грузнути в міських боях. Тобто кожен крок назад наших військових – це крок вперед росіян, але знову ж таки з великими втратами. Тобто це не класичний вихід з міста. Знаєте, там ввечері оголосили і зранку вже нікого немає. Так, відхід відбувається, але поступово, і росіяни з кожним новим кроком втрачають ще більше людей, техніки і, головне, часу. А час для росіян зараз це дуже-дуже дорого, дуже коштовно, і вони не можуть ним розкидуватися, оскільки чим довше тривається Бахмут і околиці, тим більше Україна зможе затягнути військової техніки європейської, американської, навчити наших військових. Ось, до речі, були повідомлення, що в Іспанії вже завершилося навчання наших танкістів першої групи, декількох груп, вірніше. Тобто час виграє Бахмут і наші військові.
Ну, в цьому контексті згадується заява командувача сухопутними силами Олександра Сирського, що у разі втрати Бахмута, що це може підштовхнути росіян до якраз того самого широкомасштабного, ну, великого наступу, так, на який вони, про який власне прогнозувалося. Ну, ми довіряємо пану Сирському, якщо він каже, так це можливо і бути, але я ще розглядаю це з точки зору, якщо вони все-таки візьмуть Бахмут, то це буде для них велика така моральна перемога. Ура! Нарешті ми змогли, домоглися. 8 місяців, да, вони б'ються, і я впевнений, що цю перемогу, ну, якщо це вдасться їм, вони будуть там, там смаковувати на телебаченні ще, не знаю, там, 3-4 тижні, можливо, місяць навіть. Тобто це надасть їм якихось моральних сил. Так само зараз гаряче і в Авдіївці, і ми бачимо за картою, що окупанти намагаються начебто так оточувати, і так само, як і Бахмут. Як характеризується ситуація там? Все важко. Східний напрямок дуже важкий, росіяна там вдається рухатися саме завдяки живій силі. Ну, багато про це казалося. Жива сила, техніки все менше і менше стає на полі бою. Тобто вона є, але вони її дуже бережуть. І в цьому сенсі дуже показовий був декілька тижнів тому перехоплення наших спеціальних служб, де російські військові по горизонталі там, ну, один одному жаліються, що от нас там накривають. Ми просимо техніку, вона приїжджає через 25 минут тільки. Тобто робимо висновок, що техніку ховають на тривалій відстані від лінії розмежування для того, щоб максимально її берегти. Тобто 25 хвилин руху – це таке непогана відстань. Тобто, значить, що техніки багато не є, а її покривають виключно живою силою. І ось ця тактика оточення, кільце, тобто це для росіян, це за замовченням їх тактика. Разом із цим бачимо, що на півдні у Запорізькій області, ну, на тимчасово окупованих територіях, зокрема у місті Васильівка, росіяни розробляють план евакуації до Криму колаборантів. І з чим це пов'язано? Як ми можемо оцінити ось ці процеси? Так, дивіться, це дійсно показово, план, що наявні такі плани, але самі такі плани не означають, що все, вони вже там прийняли рішення все тікати з окупованих цих південних територій. Ще додатковою такою ознакою є мародерство. Тобто на цих територіях активно процвітає мародерство. Все вирізається під метал, підприємства, автомобілі це вже забрали давно. Багато автомобілів, до речі, є українські, на українських номерах, але вже в Криму і в інших регіонах Російської Федерації фіксують. Вони там їздять з буквою В, З, тобто це віджаті автомобілі. Це такі побічні ознаки, які свідчать про те, що дійсно всередині, ну, Російської Федерації, окупаційних військ, є така опція, що їм доведеться залишати цю територію, вони її прогнозують, вони її не відкидають. Не факт, що вона буде прямо зараз, але десь всередині вони собі з цим погодилися і на це готові. Все залежить від українського контрнаступу. І вони очікують, що цей контрнаступ, швидше за все, буде саме на півдні. От, власне, ще в Новій Каховці, відносно недалеко, бачимо, що намагалися підірвати автомобіль заступника голови окупаційної адміністрації Віталія Гури. Ми пам'ятаємо, що його теж начебто намагалися підірвати раніше, потім ФСБ заявило, що це інсценування. А як ми розуміємо, що зараз сталося? Ну, мені так здається, що вже не інсценіровка, да, а вже реально намагалися його підірвати. Ну, за повідомленням, він знаходиться в лікарні, невідомо в якому стані, там або легкий стан, або тяжкий, або середній, незрозуміло. Але я впевнений, що це дійсно, ну, це реальний підрив, і наші партизани, наші спеціальні служби, вони продовжують пошук цих колаборантів і продовжують, ну, зрадників, тут навіть зрадники вже, і продовжують їх планомірне знищення. Тобто показати, що цей рух є, що ми всіх шукаємо. Да, можливо, тривалий час була така пауза, не було чутно якихось результатів, що там, пам'ятаєте, як в Херсоні постійно були новини, там підірвали когось, там розстріляли, а потім якась пауза така виникла. Тобто, ну, зараз, бачите, дотяглися довгі руки українських месників. Ще ми бачили повідомлення, цілу статтю у виданні The Washington Post,
Ну, вона така наскрізь просякнута песимізмом, можна сказати. Журналісти там посилаються на американських і українських експертів, і чиновників, названих, неназваних. І все це там таке просякнуте певним скептицизмом щодо контрнаступу. В першу чергу, через великі втрати серед досвідчених бійців в Збройних силах України, через недостатність західної техніки. По-різному, взагалі, можна ставитися до того, що пишуть на Заході, але наскільки от зараз ми можемо об'єктивно оцінити підготовку до весняної кампанії? І що це таке? От що, як такі повідомлення нам, як до них ставитися? Ну, по-перше, не сприймати їх всерйоз. Слухайте, люди сидять за там 7-8 тисяч кілометрів від України, да, там декілька часових поясів. Я вам скажу так, в мене є знайомі, які знаходяться в Польщі, і вони сприймають події в Україні там, ну, не так, як сприймаємо це ми. Тобто для них це там, ну, зовсім інші парадигми. А що казати вже про американців? Це по-перше. По-друге, вони вже там найтитулованіші аналітики, американські, європейські, вони вже помилялися. Пам'ятаєте, оця ось догма на початку війни, коли вони казали, що не питання, чи впаде Київ, чи ні, питання, коли це буде. Да? Тобто вони вже поставили хрест на Київ, все впаде, і вони були готові до партизанської війни, але наші військові, захисники, захисниці показали, що це, ну, шас, так не відбувається, ні, все вопреки. І показали, що можуть звільняти і Харківську область, і Херсон звільнили. Окей, хай будуть такі негативні настрої, краще, ніж... Хай буде негативні, ніж потім, знаєте, навпаки, позитивні, да, позитивні очікування, а потім, не дай Боже, якісь там негативні реальні наслідки. Хай буде все навпаки. Я впевнений, що так і буде. Ми на це не зважаємо. По-друге, наші військові проходять активне навчання в країнах Заходу, там і Сполучених Штатах, там є і в Німеччині, і в Великобританії, і в Іспанії. Навчаються у керуванню важкою технікою, отримуємо зброю. І ось, до речі, я вам скажу так, оцей останній масований удар, він також був направлений, російський, на пошук складів, де знаходиться наша зброя. Вірніше, ну, європейська, а тепер вже наша. Де знаходяться скупчення техніки західної, ці БМП, Мардери, Бредлі, можливо, танки, зброя до них, верніше, снаряди, заряди до них. Вони це не хотіли вразити. Я не скажу, наскільки вдачно це було для них, вдало, але для них це зараз є ідеєю фікс. Тому ще раз, підготовка до контрнаступу триває, удар або удари будуть дуже такі для росіян неприємні і непрогнозовані, тому, ну, тримаємо кулаки, все буде окей. Рамштайн має відбутися вже невдовзі, вже завтра, власне кажучи, напередодні. Міністр оборони Олексій Резніков поговорив із головою Пентагону Ллойдом Остіном. Він каже, що великий оптимізм у нього після цієї розмови. Пам'ятаємо, що минулий Рамштайн ми очікували як авіаційний. Ну, він такий став передавіаційний, мабуть, так? А чого очікувати від цієї зустрічі? Так, дивіться, я розумію завищені такі от сподівання від наших там співмешканців. Кажу, о, там що літаки не дали цього разу, ай, значить наступного разу. Тобто у нас планка є така дуже-дуже завищена. Рамштайн, він ще передусім про постачання техніки, боєприпасів, амуніції, запасних частин, палива в режимі конвейеру. Тобто, щоб не на хвилину, дійсно, в буквальному сенсі, не на хвилину це постачання не зупинялося. Це конвейер, і саме він допомагає зараз нашим військовим. Тобто саме про це ось ці Рамштайни, скільки снарядів було виготовлено в там західних країнах, скільки зараз на складах, скільки постачається, в якому режимі треба підвищити цю інтенсивність, оскільки перед контрнаступом нам треба дійсно великі склади, просто нереальні. Просто важко описати зараз, скільки техніки повинно бути, скільки запасних частин, скільки палива треба накопичити, щоб хоча б один раз заправити всю цю армаду. Просто уявіть собі. І це все треба ховати в Україні. А не в Польщі, ні. Це повинно бути в Україні. От зразу, от зараз на зараз воно потрібно. А цей контрнаступ буде дійсно механізований. Ще раз, паливо. І ось про такі речі, які здається, та ну, це ж дрібниці. Ні, а саме з цих дрібниць і робиться, і формується ця перемога, цей контрнаступ.
Ми бачимо, що також британська розвідка повідомляє про дефіцит боєприпасів у Росії для російської артилерії. Ну, це, в принципі, ні для кого не секрет, принаймні з того, що зараз говорять російські всі ці Z-блогери, те, що говорить Пригожин, і, до речі, не лише він. Це стосується не лише ПВК Вагнера, а заявляють і на різних інших напрямках також представники російської регулярної армії. З чим це пов'язано? Яку природу має російський снарядний голод? Так, ну все ж відносно. Російський снарядний голод – це дуже-дуже відносно. Це можна порівняти, знаєте, людина, в неї статки були 100 мільйонів доларів, а стали 50 мільйонів доларів. Він каже, що він дуже сильно там, вже немає тих статків, що він бідна людина, да? Все ж відносно. 50 мільйонів і 100 мільйонів. І от для росіян теж все відносно. На початку війни, пам'ятаєте, середня цифра називалася така, це 60 тисяч снарядів, які вони вистрілювали в день по Україні, да, по позиціях. Зараз, за окремими оцінками, десь до 10 тисяч вони скотилися вниз. Звісно, що для них це вже снарядний голод, це вже не вистачає, а для нас це капець як багато, караул. Тому ще раз, це все відносно. І кожне знищення складів з боєприпасами, цей снарядний голод росіянам, він посилює і все менше дає їм можливості обстрілювати масово, робити такі вогняні вали, да, коли там просто вони стріляють 24/7, стріляють по наших позиціях, просто вибиваючи, знищуючи міста. І є такі розрахунки, що з таким темпом знищення російських складів вони можуть спуститися до відмітки 5 тисяч снарядів на день вистрілювати. Тобто для росіян це буде дійсно вже дуже-дуже мало. Але по факту залишається ще велика така цифра. Просто хочеться зрозуміти цю ситуацію. Їм складно стало логістично доставляти те, що вони хочуть. У них дійсно цей запас закінчився. Чи вони щось виробляють? Чи вони розраховують, можливо, також такі були повідомлення, що є ще на складах якісь такі вже дуже застарілі снаряди, які взагалі небезпечно використовувати, і вони вже хочуть почати використовувати їх. От, власне, в цьому плані, що ми розуміємо про їх боєкомплект? Я думаю, це в комплексі. По-перше, наші військові регулярно знищують їхні склади з БК. От регулярно. Великі, маленькі, середні, регулярно щось вибухає. Все, що, я так бачу, могли наші військові дотягнутися за відмітку 75 кілометрів з цими хаймарсами, вже, мабуть, вже все, що можливо, все там знищили. Залишилися тільки дрібні якісь склади. І росіяни змушені відтягуватися за позначку в 100 кілометрів туди в глибину, а це впливає, розміщувати свої склади, а це впливає капітально на логістику. Якщо раніше можна було два рази на день на позицію привезти снаряди, то зараз це вже виходить з такими відстанями, може бути і один раз на 2-3 дні, тобто дійсно є проблеми. Є проблема, правильно сказали, з якістю цих снарядів. Тобто все, що було класне, вони використали в перші місяці війни. Наші військові додатково познищували це. І тепер вони дістають такі, не те, що не ліквід, а застаріле озброєння, застарілі снаряди. І правильно кажете, що не все є безпечне для використання. І саме з цим пов'язані потуги росіян, така турбулентність використати, верніше, отримати від Китаю додаткові снаряди, можливо, ще й від Ірану. До речі, пам'ятаєте це повідомлення, начебто Іран передав 300 тисяч снарядів для росіян. Показки возили, так? Да, але якщо їх поділити на 60 тисяч снарядів на день, то виходить 5 днів таких боїв, як це було на початку війни, да? Або там скільки, на 5 днів, 10 днів середніх боїв. Тобто я не думаю, що ця цифра реально вплине на ситуацію на фронті. Я вас якраз наступне питання хотів вам ставити стосовно Китаю. А наскільки вірогідні, що Китай буде постачати росіянам снаряди? Дивіться, я впевнений, що Китай буде прораховувати це. Дивіться, Китай, що відрізняє від росіян? Вони рахують гроші і вони рахують свої кроки, що це для них буде коштувати. Ну, тобто, вартість яка цього буде. Якщо умовно, вони поставлять 200 безпілотників і 200 тисяч снарядів для Росії, що може бути погано для Китаю? Може бути
американці європейцям почнуть робити релокацію підприємств, які виготовляли, пам'ятаєте, ці ось Гуччі, Прада, Айфони, тобто всі ці речі в Індію або в інші країни Південно-Західної Азії, Південно-Східної Азії. В Китаї буде проблема з робочими місцями. Ну, не то, що проблема, а там звільняти людей будуть, не будуть сплачуватися податки, США будуть вводити санкції. Тобто втрати, я думаю, Китай буде сильно прораховувати і вважати, чи допомагати Росії активно, чи допомагати десь латентно, наприклад, супутниками, знімками території України і там тихенько передавати через китайські приватні компанії. Це допомога? Допомога. Броніки, безпілотники, в принципі, це теж може допомагати таким. Пане Іване, дякуємо вам. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, в минулому співробітник СБУ, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.